Доброго дня, доброго ранку. Отож, я з гір спустився знову до парку в Центславська. Сьогодні велике свято, Преображення Господнє, ну і Спаса в народі називається. І, ідучи до церкви, вирішив зняти дуже цікавий такий фрагмент, оскільки на дворі все-таки чудова, но спекотна трішки погода, і показати, як прекрасно виблискує барвами наша річка Славка. Ось я трішки зніму. Хто вміє медитувати на воді, хто вміє насолоджуватись шумом води і красою гірських річок, бо рівнині такого не мають. Ось вам такий подарунок на чудесне свято. Я так трішки пройдуся. Так, краса. Тут і музика не потрібна, або дуже ледь-ледь така легесенька, щоб не заважала звукам природи. Тихо, гарно, так що тут можна і відпочити. Навіть на сонці біля води доволі свіжо, чудово, особливо зранку. Отож, гарного відпочинку.